Дорога українська родина, в цей прекрасний травневий день, коли природа сповнена цвітіння, а людські душі сподівань і надій, ми святкуємо День Матері. Мати, матуся, материнство, все найрідніше, найдорожче, наймиліше увібрало в себе це дивовижне сонячне слово. Тобі, рідній, кожною кровинкою, що просиджувала цілі ночі над моєю колискою, що з болілим серцем вела мене у житті. Дорогі наші мами, бабусі, це свято для вас. Розпочинаємо творчий звіт Єсупільської дитячої музичної школи. До слова запрошуємо селищного голову пані Ганну Кушнір. Доброго всім дня, шановні присутні, найбільше покликання жінки – це народити дитину, стати матір'ю. І тільки ті відчуття, які переживає мати, коли вперше прикладає своє дитя до грудей, даровані Господом Богом, є найвищі у житті. Шановні матері, у сьогоднішній святковий день дозвольте привітати вас з цим прекрасним весняним святом, святом матері. Побажати вам, щоб ви були здорові, щоб були здорові ваші діти, ваші внуки і правнуки, щоб ніколи не засмучували вони вас своїми вчинками. Життя матері не є легким, воно є дуже складним. І на протязі всього життя мати переживає різні відчуття, різні проблеми. Але тільки завдяки материнському серцю діти отримують велику підтримку, велику надію, велику турботу. І завжди виходять переможцями. Звичайно, що в слово «переможець» кожен вкладає свої слова, свої помисли, але молитва матері всесильна, молитва до Всевишнього захищає дитину. Тож я хочу, щоб всі діти, і ми з вами, хто ще має батьків, і ті самі маленькі, які сидять в бабусів на колінах, всі-всі розуміли оте велике слово «мама» і з великою шаною і подякою завжди зверталася ним до вас. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте багаті, будьте сильні духом, тілом. Всіх земних благ вам, дорогі матері, святом! Дякуємо. Рідна мати і рідна Україна. Два крила любові, які несуть українську душу крізь віки і не в'януть у вічному польоті. І знов черемха вся в цвіту, конвалії, що над водою, свою чарівну красоту земля дарує нам з тобою. Чом-чом, земле моя, українська народна пісня в обробці Калініченка та Ляшенка виконує хор учнів Єсупільської дитячої музичної школи, керівник Марія Костюк, концертмейстер Галина Павлів.
директор Єзуївської дитячої музичної школи пан Василь Величко. Шановні дорогі наші матері, батьки, всі гості, хто сьогодні прийшов на наш гарний святковий концерт, я вас сьогодні хочу привітати з святом матері, побажати багато років прожити, міцного здоров'я. Хай пісня лунає, хай серце співає, хай щира любов в ваших грудях палає. Ангел-хоронитель і матінка Божа на кожному кроці вас оберігає. Святом вас! Дякую. Зараз при нагоді дозвольте вручити нашим двом випускникам цього року свідоцтва та грамоти. У нас того року було 10 випускників, а цього року цього нам всього двоє. Але дякувати Богу і за те. Грамотою нагороджується Фундюр Андрій, учень оркестрового відділу духових інструментів за відмінні успіхи в навчанні та досягнення високого рівня виконавської майстерності. Також Андрій нагороджується свідоцтвом про позашкільну освіту. Грамотою нагороджується Юркевич Богдан, учень відділу народних інструментів Єзупільської дитячої музичної школи за відмінні успіхи в навчанні та досягнення високого рівня виконавської майстерності. Також Богдан нагороджується свідоцтвом про позашкільну освіту. Першим свідоцтвом в своєму житті. Вітайте його щирими оплесками. Дякуємо, Василь Богданович. Українська народна пісня «Журавель», обробка Кирила Стеценка. Вас вітає хор учнів Єзупільської дитячої музичної школи. Концертмейстер Галина Павлів. За чарівну в бездонні ночі казку, за чорнобривці під моїм вікном. Люблю я слово це привітне, вклоняюсь, мамо, я тобі. Нехай завжди для тебе квітнуть фіалки світло голубі. «River Flows in You» – саундтрек із кінофільму «Сутінки». Для вас виконує учень фортепіанного відділу Олег Величко. Thank you.
Вас вітав Олег Величко, переможець Тисменицького районного конкурсу імені Йова Княгиницького. Привітайте його оплесками. Мамо, криниченько, казко, місяць забрів у ріку, змовкла натомлена пташка в небі і на рушнику. Мамо, єдина молитва, як на початку розлук, плаче душа несповита у доброту твоїх рук. На сцену запрошується ансамбль скрипалів молодших класів під керівництвом Наталії Логвінової. Концертмейстер Ольга Баланда. Тиха вода, обробка Миколи Леонтовича. І шумить, і гуде, обробка Лисаковського. Палає над світом, дарує проміння дорослим і дітям. Здійнявшись над світом, палатиме вічно незгасна, барвиста веселка музична. Веселий настрій, слова і музика Лесі Дичко виконує вокальний ансамбль «Усмішка», керівник та концертмейстер Лариса Шафран. Thank you.
вітає старша група зразкового ансамблю естрадно-спортивного танцю «Перлинка», керівник Ольга Пар'єшник. Ваш приліг на ослоні і ненадовго заснув. Мамо, немов чорнобривці, зорі цвітуть у вікні. Голос ваш знову приснився і колискові пісні. На сцені ансамбль баяністів та акордеоністів. Керівник Ігор Штефанишин. Українська народна пісня «Летить галка
через балку. Обробка корецького. Українська полька. Обробка різоля. Thank you.
Вітайте оплесками ансамбль баяністів та акордеоністів під керівництвом Ігоря Штефанишина. Нехай мені доля вготовила муки, не камінь на плечі, а цілий обвал. Я буду до щастя простягувати руки, я буду молитись на свій ідеал. На сцені тріо саксофоністів керівник Андрій Палійчук, концертмейстер Лариса Шафран, Капуа Осоле Міо, українська народна пісня «Човель хитається», обробка Андрія Палійчука. Концертмейстер Лариса Шафран. Українська народна пісня «Човен хитається». Thank you.
моя доля знедолена плаче, карає і мучить нестерпним життям. Я все-таки сильна, я щось таки значу, я світ цей дивую красивим дитям. Українська народна пісня «Сорочка мамина» у виконанні хору дівчаток Єзупільської загальноосвітньої школи. Соло виконує біловус Діана. Раз, раз. Дякую!
Марш Краслий, українська народна пісня у виконанні Елеонори Скувронської, Любови Костів та Наталії Вовчук. Земленьку святу вітаю нині, бо живу на любій Україні. Я перлинка рідного народу, мови калинової і роду. Виконує хор дівчаток Єзупільської загальноосвітньої школи, керівник Наталія Романівна Вовчук. Каламики, чорногрибки, ой, каламиячки, співають ті дівчатка, як і писаночки. Ми прийшли на це подвір'я, дай потанцювати, єзупільські коломийки всім вам заспівати. Я.
Вас вітав хор дівчаток під керівництвом Наталії Вовчук. На сцену запрошуємо ансамбль скрипалів під керівництвом Миколи Шатрука. Концертмейстер Ольга Баланда. Гендель, арія, обер, тамбурін. Оксани Величко та Олега Величка, клас викладачів Оксани Бацяк та Віолети Костенко. Моцарт, вальс, Лисенко, Колискова.
Освітав дует у складі Оксани та Олега Величко. Елегія пам'яті Шевченка. Музика Лисенка. Виконують Наталія Логвінова та Лариса Шафран. Шановні матері, до слова запрошується депутат обласної ради Микола Зелінський. Христос Воскрес! Шановні матері, ви знаєте, ми насправді завдяки тому, що сьогодні маємо вільну незалежну державу, ми можемо святкувати таке величне свято для кожного з нас, українців. Сьогодні це свято – День Матері. Матір, яка нам дарує життя. І насправді я не міг, аби не приїхати на сьогоднішнє свято і не привітати вас цим святом. Я бажаю вам, щоб ви святкували не один раз в рік, а щоб ви святкували кожен день. І це свято, щоб робили для вас ваші діточки, ваші діти малі і великі, тому що ви заслуговуєте на те. Нехай вони вас тішать тими здобутками, в навчанні, в спорті, хтось в кар'єрному рості. І завжди, щоб з приємністю ви могли згадувати про це. З порожніми руками, як правило, на свято не приїжджають, але свято вам сьогодні і подарунки дарують ваші діточки. Але я приїхав, щоб подарувати подарунки вашим діточкам, це наймолодшим, дитячий навчальний заклад, дошкільний. І думаю, що це десь буде їм трошечки на допомогу, щоб вони виростали справжніми патріотами не нашої неньки України. І нехай вони завжди вас тішать своїми здобутками. Святом вас, дорогі, нехай вас Матінка Божа оберігає і дарує вам міцного здоров'я. Вас вітає депутат обласної ради Микола Зелінський. Та туман яром котиться, українська народна пісня в обробці Степового виконує вокальний дует у складі Олега Величка
та Андрія Дорошенка, керівник Марія Костюк, концертмейстер Галина Павлів. Клас викладача Михайла Дзеби. Знаю, бо казала мені моя ненька, що я українка, правдива, маленька. Знаю, Україна серцю мому мила, я по-українськи молитися вчила. Україночка, слова і музика Пастушенка, українська народна пісня «Посадила стара баба». Виконує ансамбль бандуристів під керівництвом Оксани Батяк. Thank you.
вас вітав ансамбль бандуристів під керівництвом Оксани Батяк. Спить рояль, йому насниться звуків чистих плетениця, ноти для фортепіано, два ключі, два нотних стани. Спить рояль, та він проснеться, як до нього той торкнеться, чиє серце полонила стрічка клавіш чорно-біла. Гуно вальс із опери «Фауст» виконує ансамбль піаністів у складі Олега Величка та Мар'яна Дорошенко, клас викладачів Віолети Костенко та Ольги Баланди. Тобі, о Божа мати, поклін і честь тобі віддати, до стін твоїх всі припадаєм, поглянь на нас, тебе благаєм. О Пресвята Марії Діво, слова Зоряної, музика Гречко, виконує Роксолана Кален. Дякую.
щастя, здоров'я і всього-всього кращого. Дякую. До естрадно-спортивного танцю «Перлинка», керівник Ольга Пар'єшник, танець «Пінгвіни». Ching ching, walla walla, bang bang. Ooh ee, ooh ah ah. Ching ching, walla walla, bang bang. Ooh ee, ooh ah ah. Ching ching, walla walla, bang bang. Do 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 do. Doctor, I was in love with you. Do, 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 do. I told the witch doctor I was in love with you. Do, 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 do. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ting, ting, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ting, ting, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ting, ting, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ting, ting, walla, walla, bang, bang. Ансамблю естрадно-спортивного танцю «Перлинка». На сцену запрошуємо ансамбль народної музики, керівник Михайло Дзеба. Українська народна пісня «Чорні брови», аранжування Олега Камінського, «Завадський український танок», аранжування Камінського.
ансамбль народної музики, керівник Михайло Дзеба. Природна, чиста, ніжна, мила, красо жіночу, чарівна, в руках твоїх могутня сила, і світ врятуєш ти одна. Сома, музика Вельменича, польова царівна. Марія Костюк. Чоле твої повертався.
На сцені зразковий ансамбль естрадно-спортивного танцю «Перлинка», керівник Ольга Пар'єшник, танець «Солодка країна». Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär, oh yeah. Gummi, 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 Gummibär, Gummi, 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 Gummibär. Bang, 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 do they body, bang, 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 do they body, bang, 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 do they body. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh ja. He told me what to do. He told me. Advice.
Сонні ночі на материнськім стомленім чолі. Моліться, люди, на слова пророчі, та славте матір на своїй землі. Дорогі наші мами і бабусі, ми сердечно вітаємо вас зі святом матері. Щиро дякуємо за увагу і до слова запрошуємо пана Василя Богдановича Величка. Дякую. Шановні наші батьки, шановні наші глядачі, я сьогодні хочу щиро подякувати всім нашим учасникам цього концерту, які дійсно неперевершені враження нам залишили, правда? Ми дуже раді, що в нас така гарна, прекрасна молодь, талановита, розумна. Молодь, яка не тільки десь чомусь поганому себе показує, а проявляє себе в кращих рисах, показує себе у пісні, показує себе в музиці, в своїх здібностях, в грі на музичних інструментах, в танцю, як я вже казав, і в співі, взагалі в цьому музичному мистецтві, бо це є найвища форма людського такого здобуття. У нас є дійсно гарні, прекрасні діти. Я за це вам дуже дякую і дякую за те, що такі діти в нас є, всім батькам, матерям в першу чергу. А також я хочу подякувати нашому директору Народного дому, який гарно нам все освітлює, який дає нам гарне приміщення, підтримує. Дякую нашим художнім керівникам Наталії Романівні Вовчук, яка сьогодні була на цій сцені з нашими дітьми загальноосвітньої школи. Дякую Ользі Олександрівні Пар'єшних, яка дійсно прикрасила цими танцями, принесла нам цей святковий гарний настрій до Дня Матері. А також дякую нашому колективу і викладачів із Зуб'янської дитячої музичної школи, який я очолюю. І мені приємно, що в мене гарний, прекрасний колектив викладачів, які вміють навчити, які вміють показати, які вміють все це організувати. Сьогодні ми це все робили для вас. Ще раз вас святом і давайте до нашої музичної школи своїх дітей. Агітуйте, бо бачите, тільки в творчості розквітає наша молодь, тільки тому буде наша Україна багата, коли буде музика, спів, і це все наше є духовне, бо все проходить, і музика вічна. Дякую, до нових зустрічей. Привітайте один одного обласками і поцілунками. Зі святом матері вас, дорогі.